Серпень – час справжнього квесту для батьків-школярів. Якщо для дітей 1 вересня все тільки починається, то їхнім батькам увесь спектр емоцій доводиться переживати значно раніше, коли вони збирають дитину до школи. Маленька Ксенія без 5 хвилин школярка. Вона не дочекається, коли почнеться навчання. Мати дівчинки, пані Олена, ділиться. Зібрати першачка – справа не з дешевих. Адже купити потрібно усе. Найдорожчим у шкільному списку виявився шкільний портфель. Я считаю, что это самое затратное. Они будут ходить некоторые рюкзаки предназначены с 1 по 4 класс. Это формирование организма, формирование, как говорится, хребта. Поэтому я считаю, что вот лучше потратиться на хороший рюкзак. Шкільна форма зараз не є обов'язкова. Однак 11-класник Олег залишається її прихильником. Каже, ходитиме на навчання в костюмі. В добру копійчину обійшлися хлопцю й зошити. Їх знадобиться багато. Я, як любитель костюмів, обов'язково купив собі піджак, також брюки, також канцтовари. В принципі, ми 11 клас і багато чого пишемо. Тому потрібно багато тетрадей, а в частності листів так 26 і більше. Але чи то в перший, чи то в 11 клас готуватися до школи треба всім. Кому ж дешевше зібратися до храму науки? Щоб все з'ясувати, ми взяли список потрібних речей і пішли на ринок. В першу чергу школярам потрібні зошити та ручки. Найдорожчий – це, виходить, перший клас. Якщо повністю взагалі все купити, від сумочки для сменної обуви, там, з пеналом, смотря яка качість, ну, десь около 1000 гривень, виходить. Ну, це вже повністю, там, 10 тетрадей, клітка, косая, там, карандаші, краски, пластилін, дос. Старшокласникам, кстати, у них вже не дорого, виходить. У них тільки в основному тетраді, це, виходить, 200 гривень, плюс там ручки. Если те, которые берут 10-километровые, они очень выгодные. Пару ручек, там, пару карандашей, то им там на 300 гривен. Але все це шкільне приладдя треба кудись складати. Тож і йдемо за рюкзаком. Вибір величезний. Просто очі розбігаються. А ціна практично дорівнює вартості повного канцелярського набору. Першачки стартують від 400 гривень. 11 клас вже 600-650, 400 плюс-мінус там. Ну, 900 – це дуже такий вже високого рівня качества. Ми ж просуваємося далі по списку. На черзі вбрання. Якщо ви все ж надумали купувати форму, то на ринку великий асортимент. Ціна та якість також на різний смак. За шкільний образ старшокласника батькам доведеться витягти з гаманця не менше 1000 гривень. А ось шкільний одяг першачка обійдеться дешевше. Ну, 700, 600, 800, отак. До 1000 це можна вложитися. У мальчика брючки 400, 420, 450. Це 450 – це найбільший 450. Дівчинка теж 350, 150 навіть є у нас. 150, 250, 350. Блузочки від 150 до 320. Ще одне доповнення до шкільного луку – взуття. Тут ціни коливаються від 300 до 1500 гривень. Та у блузі й черевичках на фізкультуру не підеш. Тож потрібен ще й спортивний костюм. На мальчика костюмчики, на первокласника 300, на старших 400, 450 і 550 – це вже взрослі. На дівчинку те ж саме – 300, 350 і 400. І ось що вийшло з наших походеньок за шкільним приладдям та формою. Канцелярський набір першачка коштує десь 1000 гривень, в той час як для випускника – лише 300. Рюкзак – десь 500 гривень. Форма для першокласника – 800 гривень. 11-класника – 1000 гривень. Взуття в середньому і тим, і іншим обійдеться у 750 гривень. Спортивний костюм – 300 та 450. Підрахуємо все і отримуємо такі суми. Батькам першокласника доведеться викласти з гаманця майже 3,5 тисячі. Трохи менше, але не набагато коштують збори до школи 11-класника – десь 3 тисячі гривень. Цьогоріч 1 вересня поріг навчальних закладів Дніпра вперше переступлять понад 10 тисяч першачків та востаннє 6 тисяч випускників. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».